Ужгород із робочим візитом відвідав керівник з розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації Мстислав Банік. Треба в ковід-сертифікатах зачепила абсолютно різних людей з різним рівнем цифрових навичок. Також зустрічаються ще випадки, коли є проблема на боці лікаря, коли треба зрозуміти, розібратися, в чому помилка, де треба виправити для того, щоб ковід-сертифікат міг згенеруватися. І саме тому Міністерство цифрової трансформації започаткувало, дуже активно включилися регіони. І, власне, саме з цієї причини ми і зустрічаємося сьогодні. Це перше місто нашого такого туру. Міністерство цифрової трансформації України в середині вересня відкрило перший центр підтримки підприємців «Дія» – бізнес на заході України. Його облаштували в Ужгороді. В ході зустрічі Мстислав Банік розповів про роботу центру. Зокрема, розповів про те, як отримати сертифікат про вакцинацію у застосунку «Дія». Від початку роботи центру звернень від закарпатців фахівці отримали чимало. Спочатку відкриття нашого центру дуже багато людей зверталися саме за допомогою по ковід-сертифікату. Найтиповіші проблеми – це те, що не підтягувалося, не вдавалося підтягнути сам ковід-сертифікат. У деяких були деякі питання на рахунок тієї установи, що видала їм сертифікат, тобто вони зверталися повторно, і вже тоді питання було вирішено. Але дуже багато звернень саме за допомогою з ковід-сертифікатом. Хтось приходив і казав, що мені там завтра їхати, наприклад, за кордон, а він в мене ще не підтягнувся, допоможіть, будь ласка. Всі звернення вдалося вирішити успішно. Голова обласної адміністрації Анатолій Полосков зазначив, що робота центрів «Дія» дуже важлива, адже жителі таким чином відчувають підтримку. Вкотре наголосив на необхідності імунізації населення від COVID-19. Є деякі об'єктивні моменти, є об'єктивні речі, в тому числі такі, що дуже багато наших закарпатців, більше 300 тисяч, знаходяться на роботі в інших країнах, і ми вважаємо в більшості їх все ж таки вакцинованими. Але цифри, які підводяться під загальну формулу щодо вакцинованих по Закарпаттю, сьогодні низькі. Тобто говорити про колективний імунітет ще зарано. Але в наших силах зробити це. Тож приймайте рішення, приймайте правильні рішення. Держава зі свого боку робить все можливе. Також учасники зустрічі повідомили, що вже цього тижня вчителі Закарпаття отримують 1200 ноутбуків. Закуповують ноутбуки для шкіл коштом субвенції. Такою кількістю ноутбуків зможуть забезпечити близько 30% вчителів краю. Техніку отримують школи, у яких навчаються понад 250 дітей. Яким саме вчителям їх видаватимуть, будуть вирішувати у громадах. Ну а які можливості чекають закарпатців у застосунку «Дія» вже найближчим часом, розкажемо у програмі «7 днів».